Вулиця Грушевського, 95 у Хмельницькому. Тут розпочали оформлення біометричних закордонних паспортів з 12 січня. Тоді у черзі на таке оформлення перебували менше сотні краян. Принаймні, у цьому нас запевняли співробітники міграційної служби. У середу, а це неприємний день, у коридорах майже порожньо. І все ж таки поодинокі клієнти мають можливість оформити документи на закордонний паспорт. Витратила один день, вчора все підготувала, всі документи, зробила копії. Документів дуже перелік, дуже маленький, він не об'ємний, все встигла, за один день все встигла. Пані Руслані пощастило, вона не вистоювала в чергах. За її словами, співробітники міграційної служби посприяли в тому, аби оформити все необхідне у неприємний день. На ранок четверга ситуація тут зовсім інша. У коридорі черга, записатися до якої можна лише у досвіта. Я почула, що на сьогодні немає черги. Чому? Люди записані на сьогодні, а вже на сьогодні немає людей записуватись. Завтра треба приходити 6 годин ранку на запис. І ще гірша ситуація у приміщенні паспортного столу на Пушкіна 15. Тут також приймають документи на біометричні паспорти. За неповний місяць у черзі 500 краян. Я сьогодні прийшла сюди в 5 часов, уже 30 чоловік записалось. Люди приходять з утра, стоять в очереді, не знають, що тут по списку, а будуть чекати до 10 часов, а тут прийом з 9:30, видите, і до часу дня. Всього 3,5 часа йде прийомний день. То і проходить в день 18-20 чоловік. Скільки потрібно платити за виготовлення закордонного паспорта, краяни так і не знають. На Грушевського, щоправда, інформацію про розмір держмита, вартість бланку, паспорта та адміністративних послуг міграційники вивісили. А от на Пушкіна 15 такої інформації на жодному стенді не знайдеш. До того ж, окрім трьох задекларованих платежів, тут з клієнтів беруть і додаткові гроші. Беруть платню, включають вартість паспорта за інформаційний щось там, послуги інформаційні. Які інформаційні послуги? От услуга йде, услуга, консультація, інформаційна консультація, по-українськи інформаційно-консультативні послуги з міграційно-паспортних питань, 60 гривень. Співробітники міграційної служби пояснюють, за додаткові гроші допомагають підготувати клієнтам необхідні документи, приміром, ксерокопії. Готовлять документи, якщо в когось немає документів готових. 60 гривень – державне підприємство документ. Немає ксерокопії, тобто немає ксерокопії державного реєстру і все. А так, то всі документи є – паспорт, ідентифікаційний код і квитанцію. Це ксерокс можна було зробити в будь-якому магазині за 2 гривні. Понятно, а здесь 60 гривень надо заплатить тогда. Получается так. Міграційники запевняють, виготовлення біометричного закордонного паспорту коштує 518 гривень 15 копійок, якщо за 20 робочих днів, і 775 гривень 30 копійок, якщо за 7 днів. Проте це не стосується державного сервісного центру, розташованого на вулиці Прибузькій, 30А. В паспортному сервісі беруть цих самих три платежі, але в них окремо йде оплата послуги, якщо не помиляюся, на 200 гривень більше. За що? Ви знаєте, ну, як сказати, за те, що, наприклад, ну, чи ти не маєш черг, чи за ту саму комфортабельність. Від 12 січня міграційники удосконалюють програмне забезпечення з оформлення біометричних паспортів. Якщо на початку проблеми були з прийомом документів, тепер вони виникають на стадії видачі. Людина, яка отримує його, знову ставить руку на обладнання, на дермало. От. З нього знімаються відбитки пальців, ці відбитки пальців порівнюються до тих, які прописані в паспорті, от, і тільки тоді паспорт видається. І оце от порівняння, тобто деколи там паспорт не бачить, там обладнання, ще щось, тобто декілька разів треба запустити той чи інший процес, ну, щоб зняти інформацію з паспорта. Пунктів оформлення біометричних паспортів в області має побільшити у декілька разів уже з понеділка. Принаймні, як запевнила Лілія Квятковська, міграційники зараз встановлюють необхідне обладнання для цього. А поки що оформлення закордонних паспортів в краї відбувається за принципом: хочеш вчасно отримати якісну послугу – плати більше. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.